Доброго дня. Це відео для тих, хто хоче трішки поекспериментувати з опиленням фіалок. Як це робиться? Якщо ви подивитесь на ці пальценоси, то на них що? Робите, да? Немає нічого, пальця нема. Для того, щоб опилити, ось, їх потрібно зняти і ось штучки, і їх потрібно розламати. Пальця фіалок знаходиться всередині. Ні, якою незручно. Чекайте. Все її розламала. І всередині там такий жовтенький порошочок. Це є пальця. Щоб опилити, вибиваєте молоденьку квіточку. Бажано першу на квітконосі, яка відкрилася. Щоб в неї було сил достигнути. Ось. Гарненьке. Я її вже опиляла. Позначено. Щоб не загубити. Берете цю штучку і просто макаєте тичинку. Там вже і видно, що залишається такий пилок. Ось. Якщо все буде правильно, то вже за деякий час наша коробочка, тут видно, вона всередині, почне збільшуватись. Ось, якщо порівняти ось ці, бачите, яка худенька. А ось ця вже жирненька. Тобто ви опилили правильно, все пройшло чудово. Ця ось, видно, не вийшла. Худенька, якась маресенька. Ось. Коробочки достигають приблизно 3-4 місяці. От квітконоси відцвітуть, ви всі познімаєте, залиште тільки ось цей. Квіточки відцвітуть, ви їх познімаєте, залиште тільки ось цей квітконос. Потім, як він стане трішки в'янути, дуже легко за лепісточок візьмете і знімається вся ця красота. Коли сам квітконос почне сохнути, ви його знімаєте і кладете досихати. Ну, як будь-яке насіння. От. Після того можна спокійно розковирювати коробочку і саджати. Дякую за увагу, це все.